Василь Симоненко. Минуле не вернуть. Минуле не вернуть, не виправить минуле, вчорашнє, ніби сон, що випорхнув з очей. Як луки навесні ховаються під мулом, так вкриється воно пластами днів, ночей. Але воно живе, забуте й не забуте, а час не зупиняється, а молодість біжить, і миті жодної не можна повернути, щоб заново, по-іншому прожить.